Припинок. Диспетчерський пункт. Завод «Цветотрон». Наступний припинок. Ковальова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Ковальова. Автобус рухається по маршруту номер 23. Припинок. Ковальова. Наступний припинок. Пугачова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Пугачова. Припинок. Пугачова. Наступний припинок. Пугачова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Пугачова. Припинок. Пугачова. Наступний припинок. Мікрорайон Лагуна. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Мікрорайон Лагуна. Припинок. Мікрорайон Лагуна. Наступний припинок. Ринок Лагуна. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Ринок Лагуна. Паважаныя пасажыры, при ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Автобус рухається по маршруту номер 23. Припинок. Ринок Лагуна. Наступний припинок. Луцкая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Луцкая. Припинок. Луцкая. Наступний припинок. 28 липня. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. 28 липня. Припинок. 28 липня. Наступний припинок. Веслярний канал. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Веслярний канал. Припинок. Веслярний канал. Наступний припинок. Центр молодежной творчости. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Центр молодежной творчости. Припинок. Центр молодежной творчости. Наступний припинок. Зеленая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Зеленая. Паважаныя пасажыры, будьте уважливыми и осторожными при открывании и закрывании дверей. Припинок. Зеленая. Наступний припинок. Мопра. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Мопра. Припинок. Мопра. Наступний припинок. Бульвар космонавтов. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Бульвар космонавтов. Автобус рухається по маршруту номер 23. Припинок. Бульвар космонавтов. Наступний припинок. Гоголя. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Гоголя. Припинок. Гоголя. Наступний припинок. Університет. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Університет. Припинок. Університет. Наступний припинок. Завод газоапарат. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Завод газоапарат. Падрыхтуйце прыездныя дакументы для контролю. Выход будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок. Завод газоапарат. Канцавы припинок.